Потрібен сейф, але не знаєте, який обрати? Ми вам допоможемо. Є 5 основних критеріїв для вибору сейфу. Перший – де буде встановлено сейф? В квартирі, офісі, приватному будинку і чи знаходиться приміщення під охороною. Другий – який тип цінностей буде зберігатися в сейфі? Третій – це тип захисту сейфу – від зламу, вогню або ж обох цих факторів. Четвертий – в якому місці буде встановлено сейф? Від цього залежить його розмір. І п'ятий фактор – тип замка. Ключовий, електронний кодовий, механічний кодовий чи комбінований. Визначилися з цими параметрами? Телефонуйте за номером гарячої лінії. І ми допоможемо підібрати модель сейфу, яка підійде саме під ваші потреби.